19 червня 1623 року в Клермон-Ферані народився знаменитий французький вчений Блез Паскаль. За свої 39 років Блез стільки зробив для ближніх, що навіки увійшов в історію. Ще підлітком він винайшов механічну обчислювальну машину – арифмометр, названий на честь винахідника Паскаліна. Під впливом книги голландця Корнелія Янсена про зміни внутрішньої людини Паскаль переживає духовне пробудження і переосмислює свої цінності і переконання. Пізніше він напише: «Наші справи і вчинки повністю повинні залежати від того, чи є у нас надія на вічність, чи ні. І будь-який крок тільки тоді стане осмисленим і розумним, коли ми, нарешті, усвідомимо те, що просто не може не бути головною суттю нашого життя». Ставлячи богослів'я попереду всіх наук, Паскаль захоплено відзначав: «Богослів'я – це наука, але скільки в ній одночасно поєднується наук?» Вивчаючи Боже створіння, Блез Паскаль робить цілий ряд відкриттів, підтверджує існування атмосферного тиску, винаходить гідравлічний прес, стає автором основного закону гідростатики і одним із зачинателів математичного аналізу. З його ідеї про недорогий і доступний громадський транспорт герцогом Роаном створюється омнібус – карета на 15-20 місць, запряжена кіньми. Хоча життя Паскаля через хворобу закінчилося рано, але і сьогодні багато його глибоких думок спонукають сучасників до пошуку істини. Є тільки три типи людей. Одні пізнали Бога і служать йому. Ці люди розумні і щасливі. Інші не знайшли Бога і не шукають його. Ці люди безглузді і нещасні. Треті поки ще не пізнали Бога, але шукають його. Ці люди розумні, але поки нещасні.